День третій. Наш організм вже призвичаївся до щоденного навантаження і вже знає, що йому щоденно треба йти багато вгору і багато вниз. А сьогодні так і буде. Спочатку вгору, а потім вниз. Ми зайдемо у притулок, де можна будь-кому на халяву переночувати. На найвищій точці маршруту нас чекає цікавий ритуал, який ми вже робили раніше. Я назву цей ритуал під кодовою назвою «Шпагат». У нас сьогодні буде зустріч із ще одним маршрутом, який я охарактеризую як молодшим братом HRP. Завершимо ми наш етап у рефюджі із назвою, яка у мене асоціюється із жаргонним словечком «відос». І це означатиме, що вигляд із рефюджі буде фантастичним. А це карта із маршрутом сьогоднішнього дня. Після нічного дощу трава вкрита краплинами води, а навколо все огорнуто туманом. Природа завмерла і сховалась за густим туманом. Ми рухаємося повільно і невимушено, відчуваючи навколо тишу. Колись тут пролягав один із контрабандистських шляхів, але це окрема історія, до якої ми ще повернемося. Плавно піднімаємось вгору, занурюючись у цей казковий ранок Піренеїв. Жарко, довелося роздягнутися. Після першого підйому виходимо у красиву плоску долину. Періодично вздовж стежки зустрічаємо інформаційні стовпчики. Ось на цьому коротка інформація про льодовики. У часи останнього льодовикового періоду, це близько 20 тисяч років тому, Піренеї були покриті потужними льодовиковими масами. Ці льодовики і сформували глибокі долини, скелясті рельєфи та численні озера, характерні для цього регіону. Після дощу повилазили саламандри. Вони мають тонку та чутливу шкіру, яка потребує вологи для дихання. Після дощу повітря та ґрунт стають вологими, що дозволяє їм уникнути пересихання. Вони активні в цей час і шукають комах, черв'яків, щоб поїсти. Сонце ще не зійшло. Ми йдемо в тіні. А попереду ворони нам перегородили дорогу. Баранили дали нам дорогу.
Попереду красивий водоспад. Але маркування тут розгалужується, і нам потрібно звертати направо. Перед водоспадом треба повертати було направо. Ми трішки помилилися. Там внизу, де струмок був, там чітко було видно, що дві маркіровки йдуть. Ще один водоспад попереду, але він поки в тумані. Повірте мені, справа від мене дуже гарний водоспад. Раптово туман опинився під нами, і ми чітко бачимо красиві гори по обидві сторони долини. Зараз вийде сонце, пригріє трошки і весь туман пропаде. Хоча ми вже на передній висоті і тут туман пропав. Далі ми йдемо по долині направо. Підходимо до гірського притулку, що розташований у красивому місці. Він відчинений. Заходимо всередину. Тут може розміститись близько 10 осіб. Класний рефюж. Позаду мене дорога, зрізка, варіанти Черпі. Вона там перед хатою сходиться. І все, останній рефюж. І ми плавно піднімаємось на перевал. Порядка 2600 з хвостиком. Попереду бачу гідротехнічні споруди. Це дамба та канал, який збирає воду до електростанції. Дамба. Збирають воду. Чергова інформаційна табличка. На цей раз розповідається про цікаву пташку. Це скелелазка, також відома як альпійська плиска. Ця маленька пташка є унікальною для гірських регіонів Європи, де вона зустрічається на великих висотах. Особливості цієї пташки полягає у тому, що вона живе у суворих гірських умовах і зазвичай зустрічається на крутих скельних стінах. Вона має специфічний стиль польоту, який нагадує метелика. Це робить її досить особливою в порівнянні з іншими птахами гірських регіонів.
Попереду починається крутий підйом на перевал. Перевали між Іспанією і Францією були місцем інтенсивного контрабандного руху, особливо під час світових воєн та громадянської війни в Іспанії. Контрабандні маршрути використовувалися як для перевезення товарів, в основному тютюн і алкоголь, так і для переправлення людей. Контрабандисти, або як їх називали місцеві матутерос, знали місцеві стежки і умови набагато краще, ніж офіційні патрулі. Вони часто пересувалися вночі, під час снігопадів або у тумані. Я так і передбачав, що нас поведуть у всю прогалину, де травичка росте між двома скелями. Там ще трішки до перевалу. На карті я вже бачу перевал. Вчора падав дощ, а тут швидше всього падав град. Ось його залишки. Позаду мене хмари пропали. І виглядає на те, що перевал будемо брати без хмар. Треба сказати, що підйом був нескладний. І я вже бачив перевал. Перевал. Піднімались 4 години. Виходимо на перевал. Тут проходить кордон між Францією та Іспанією. Ховаючись від вітру, робимо коротку зупинку і перекус. Традиційно на перевалі робимо обіцяні гімнастичні вправи. Оця нога ліва стоїть на французькій території, а права на іспанській. Сидіти довго у тумані та вітрі бажання немає, тому починаємо спуск вниз. Ми залишили перевал. Я сподівався, що на іспанській стороні буде сонечко світити. А тут чергова серія їжак в тумані. Тут на іспанській стороні подуває вітерець. Вдягнемо курточку.
Ось трішки сикушки. Виглядає на то, що круте місце завершилось. І зараз починається вже полога частина. Ми побачили на протилежному схилі перших двох туристів, і на них гавкає пес. Вони йдуть GR11, іспанську сторону, і ми маємо зустрітися на мосту. Ну і скажемо їм хай. На цьому мості зустрічаються дві популярні у Піренеях хайкінг-траси – HRP та GR11. Обидві проходять від Атлантичного океану до Середземного моря. Ось тут на розвилці цих трас ми й зробимо наш довший привал. Рефіш Соула зробила порядний бутерброд. Не то, що якийсь там паштет. Гамняний. Сирок. Кусок кубаси. Тут взагалі шедевр. Хто розуміє? Хай живе Рефіш Соула. Завершуємо годинну паузу і йдемо в останні 4 кілометра до рефюжу. Треба сказати, що це була найкраща рефюж за весь похід із смачною їжею та красивим краєвидом на другий по висоті у Іспанії гірський масив Посац. А найвища вершина у іспанських Піренеях розташована неподалік і має висоту
3404 метри. На ній ми ще не були. Треба буде колись піднятись.